Я на YouTube-каналі журналу «Дніпро». Мене звати Дмитро Нестерчук, я завідувач наукового відділу фонду експозиційної роботи музею Тичини. І сьогодні я хочу зачитати деякі твори з збірки Павла Григоровича Тичини «Замість сонетів і октав» 1920 року. Терор. І знову беремо Євангеліє, філософів, поетів, людина, що казала убивати гріх на ранок з прострелений головою. Собаки за тіло на смітнику гризуться. Лежи, не прокидайся, моя мати. Велика ідея потребує жертв. Але хіба то є жертва, коли звір звіря їсть? Не прокидайся, мати. Жорстокі естетизми. Коли ти перестанеш любувати з перерізаного горла? Звір звіря їсть. Аероплани і усе довершенство техніки. До чого це? Коли людина другому вічі не дивляться. Не хватайте озлоблених у тюрми. Вони сами собі тюрма. Університет, музеї, бібліотеки не дадуть того, що можуть дати карі, сірі, блакитні. Кукіль. Стріляють в серце, стріляють в душу. Нічого їм не жаль. Сіло собі край вікна, засунуло в пучечку в рота, маму визирає, а мати лежить посеред вулиці з пінфунтом хліба у руці. Над 20-м віком Кукіль та Парсифаль. Грати Скрябіна тюремним наглядачам – це ще не є революція. Орел, тризубець, серп і молот, і кожен виступає як своє. Своє ж русниця нас убила, своє на дні душі лежить. Хіба й собі поцілувати пантофлю папи. Я був на каналі YouTube, каналі журналу «Дніпро» і читав вірші з збірки «Замість сонетів октав» Павла Тичини.